зеркало дивишся, у тебе нема світла, а у сусідів є твоїх. І думаєш, сука. А в мене інакше, мені подобається ментальність українців. От яскравий приклад, моя дружина. Коротше, в нас вимикають світло, Іра йде до вікна і така: «Бляха, а в них всіх світиться!» І тут тільки в них теж виключається, вона така: «А, ну все, заєбісь, добре. Так нормально, теж чесно». Я просто деколи дивишся, заглядаєш в їхні вікна, вони там сміються, блядь, щось. Дивишся, обнімаються, танцюють. Такі вражені. Просто мікрохвильовку пусту включають. Такі. Мене харить, що в мене є сусід, який вічно на мене дивиться. Коротше, я по хаті ходжу в трусах. Я завжди ходжу по хаті в трусах. О. І я знаю, що він теж ходить завжди в трусах. І завжди, коли включається світло, ми завжди двоє отак напроти стоїмо. І він тобі отак. А я спецом. Я, типу, я кажу, я не піду, поки ти не підеш. Я, ну, зазвичай я йду перший, бо там Ірка щось кличе, каже, ти дебіл, що ти робиш, ну, але, типу, сама суть. Типу, да. Тебе світло виключають, Крис? Тина. До речі, ні. Тинна! Ні, я просто... Тинна вже з'їбалась звідси. Ні, я кажу, Христя, думаю, Христя занадто, напевно, фамільярно, тому Христина, договорив Христина. Тобто в тебе включає світло? Ні, не виключають. Причому ні у Львові, ні в Києві. Я живу на два міста, переважно зараз більше у Львові, але не вимикають. Ну, бо на якій вулиці? В поїзді не виключають світло, правильно? На якій вулиці? Так. Ні, я щось забула, як вона називається. Пекарська, може, ні? Ні. Я чув, на Пекарській не виключають.